України та світу дізнатися в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. Було вашим, стало нашим. Сучасний російський ракетний комплекс захищатиме українське небо. На що здатна ця зброя? Таємні оцінки та бургери в їдальні. Які новації очікують на українських школярів з 1 вересня? Прощавай, Дніпро. Головна водна артерія України замулюється і дедалі більшою стає схожою на озеро. Чому екологи б'ють на сполох? Крісло захиталось. Борис Джонсон може втратити більшість у британському парламенті. Що змінило розстановку сил та якими будуть наслідки? Не вщухає скандал навколо виборів у 105-му окрузі Щастя. Після тривалої тяганини окружний суд Луганської області відмовив представникам ОВК та спостерігачам у задоволенні скарги на численні порушення. Сьогодні апеляцію на це рішення розглядали у Краматорську. Подробиці далі. Фронтове місто Щастя, лінія розмежування тут проходить чи не посеред нього, через річку. Війна тут і на фронті, і в судах. Краматорський апеляційний суд взявся розглядати справу про фальсифікацію у виборчому окрузі номер 105. Члени окружкому виявили безліч порушень проти кандидата від опозиційної платформи «За життя» Сергія Медведчука під час перерахунку голосів і факти упередженості суддів. Покази свідків вкотре не взяли до уваги. На 105-му окрузі голосували військові, які не мали права голосувати по мажоритарному окрузі. Вони не були прописані по даному регіону. О, як нам відомо із там різних джерел, що деякі військові проголосували і за мажоритарний округ. Тому ми заявляємо таке клопотання для того, щоб даний суд вирішив справу справедливо і законно. На деяких бюлетенях, які роздавалися на 105-му окрузі, вони були з печатками, які були розмиті, і вони не були правильно відображені. Ну, згідно закону, це печатки, які не мають юридичної сили. Але також їх було враховано в підрахунку голосів. От, і тому ми також якби це все оскаржуємо. За словами адвоката, судді безпідставно відмовляються залучати свідків до розгляду, адже в останніх є чимало доказів порушень в окрузі. Хотів би сказати про кричуще порушення, і це вже питання до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Вчора судді прийняли рішення, навіть не розглянувши докази. ОВК безпосередньо під керівництвом голови та секретаря не дає підсумкового протоколу. Це важливий документ для розгляду в суді. Вони роблять все для того, щоб затягнути сроки, терміни для того, щоб його потім не розглядали і відповідно не можна було подати до суду. От це безпосередньо робиться головою та заступником окружної виборчої комісії. Більше ніж дві третини комісії розділяють цю думку. Ще раз повторюсь, вони їздять по судам, витрачають свій час, але суди упереджено ставляться і не запрошують на покази в якості свідків членів ОВК. Поки триває судова тяганина в Україні, адвокати вже готують звернення до Європейського суду з прав людини. Оксана Вовк, подробиці, телеканал «Інтер». Заяву писав, але досі працюємо. Президент України спростував чутки про нібито звільнення керівника його офісу Андрія Богдана. Про це Володимир Зеленський заявив під час робочого візиту на Прикарпаття. На Івано-Франківщину він прилетів, аби представити голову ОДА. Хто ним став та що ще встиг зробити президент, про це далі в сюжеті. Сірі стіни та червона черепиця. Івано-Франківський аеропорт досі, як за часів Радянського Союзу. Все зношене і не відновлювалося роками. Нерівна полоса, напевно. Нерівна полоса злітна і трошки так потрясла. Страшненько було, страшненько. Але сіли, слава. Міжнародний аеропорт Івано-Франківська – комунальна власність обласної ради. У 2010-му литовище передали на 30 років в оренду приватній фірмі. Саме із зустрічі із інвесторами і розпочав свій перший візит на Прикарпаття Володимир Зеленський. Підприємці кажуть, для подальшого розвитку аеропорту необхідна його цілковита реконструкція. Вони готові відремонтувати будівлю термінала. А от будівництво нової злітно-посадкової смуги має взяти на себе держава. А скільки полоса коштує? Полоса коштує 32 мільйони доларів. Да. Це без, як каже керівництво наше, без... Саша, це ж ваша компанія? Так. Букавіль ваша. Додам. Аеропорт ваш. Дмитро Олександрович, додам. 32 мільйона, тому що це належить фактично державі, військовим треба інвестувати в колосу.
У бюджеті таких коштів немає, зазначив президент. Тому запропонував інвесторам підписати договір співпраці, за яким вони будуватимуть, а держава протягом наступних років повертатиме кошти. Ми знайдемо юридичний інструмент, як зробити так, щоб там найближчим часом, завтрашнього дня, в лапках завтрашнього дня, там, да, почати будувати паралельно довгу полосу для серйозних літаків і термінал. Разом із президентом на Прикарпаття прибув і голова його офісу Андрій Богдан. Напередодні в мережі з'явилося фото його заяви про звільнення. Глава держави підтвердив, документ справжній, але ніякого звільнення не було. Такі ж заяви написали всі члени його команди перед тим, як стати до виконання своїх обов'язків. Ми не тримаємось за владу. Да, почекайте, пан Богдан, я відповім, потім ви скажете. Ми не тримаємось за владу. І якщо чесно, ми домовились, всі ключові люди, які зі мною прийшли, ми домовились, що з самого початку ми напишемо, так, це правда, ми напишемо заяву на звільнення. Ми можемо, якщо захочете, показати всі заяви, які у мене в кабінеті. Отримав сьогодні Прикарпаття й нового очільника адміністрації. Ним став Денис Шмигаль. 43-річний посадовець до цього очолював Бурштинську теплоелектростанцію. Я обіцяю, що стиль керівництва буде відкритим. Чиновникам теперішнім, прийдешнім, минулим кажу забути про корупцію на Прикарпатті, забудьте про це. І стиль управління європейський, чесний, прозорий, відкритий, близький до людей. Далі новий очільник області разом із главою держави поїхали на огляд об'єктів, зруйнованих стихією. Це понад 50 мостів. Один із них у селі Довге Калузьке. Відрізаними від світу тут опинилися більше як 1000 людей. Ситуація про загальний обсяг фінансування – це 217 мільйонів гривень, які необхідно для того, щоб цих 50 мостів привести в належний стан і люди змогли з'єднати між собою сели. Загалом на Прикарпатті в аварійному стані нині більше як 600 мостів. Цьогоріч, зізнаються чиновники, вдасться відновити тільки один – у селі Довге Калузьке. За решту візьмуться вже наступного року. Жан Дучак, Знові Автонас, подробиці телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Суддів окружного суду столиці допитали сьогодні у Генпрокуратурі. Служителям ФЕМІДи закидають ухвалення незаконних рішень. Правозахисники стверджують, що підстав для таких звинувачень у ГПУ немає. У ситуації розбиралися мої колеги. Кілька десятків людей чергують біля ГПУ з другої години дня. Молодики в камуфляжі вимагають покарати суддів. Поводяться агресивно і з журналістами спілкуватися відмовляються. У цей час у Генпрокуратурі триває допит трьох суддів і голови окружного адмінсуду столиці Павла Вовка. Про необхідність прибуття до ГПУ служителі ФЕМІДи дізналися з фейсбука речниці генпрокурора Лариси Сарган. Хоча ще в понеділок вона заявляла, підозри суддям окружного адміністративного суду не підкріплені жодними доказами і фактами. Чим обумовлена така мінливість, не пояснила, як і те, чому суддів на допит викликають через публікації у соцмережі. Ми всі повинні виключно розуміти, що тут є виключно політичний аспект і виключно помста Ситника, що в зв'язку зі справою штатів, по справі, яка розглядалася в окружному адмінсуді, саме по втручанню у виборів штати, це пана Ситника і пана Лещенка. Також є ряд справ, які розглядалися окружним адмінсудом, і які на сьогоднішній день ставлять під питання там законність дії того самого Ситника і інших посадовців. Тому я вважаю, що в даному випадку це виключний піар і виключно помста суддям окружного адмінсуда. Правоохоронці підозрюють служителів ФЕМІДи у втручанні в роботу Вищої кваліфікаційної комісії, що могло вплинути на рішення так званих суддів Майдану. З обшуками до будівлі суду детективи НАБУ навідалися минулої п'ятниці. Тоді було пошкоджено сервер і вилучено матеріали справ, у яких фігурує директор НАБУ Артем Ситник. Цю інформацію підтвердив Павло Вовк. Окружним судом було встановлено, що очільник антикорупційного бюро намагався своїми діями саботувати виборчу кампанію Трампа та порушив таємницю слідства. Допит суддів у ГПУ тривав майже 4 години, встигли навіть вручити служителям ФЕМІДи підозри. Ми подивилися ті матеріали, дійсно отримана підозра. Багато про що говорилося в засобах масової інформації з боку Генеральної прокуратури. Не вдаючись до конкретики, можна сказати, що в сухому залишку в документі залишилося приблизно 5% від того, про що говорилося.
І я думаю, що і в цих 5% не так багато процесуальних перспектив, а точніше кажучи, можна говорити про те, що взагалі-то процесуальні перспективи відсутні. Усю ж справу загалом захисники називають політично вмотивованою, вважають, що у такий спосіб Генпрокуратура та НАБУ намагаються тиснути на суддів і дискредитувати їхню роботу. До речі, на тиск з боку працівників цих двох відомств до Вищої ради правосуддя поскаржилися вже 11 суддів окружного адмінсуду. На озброєнні українських військових невдовзі з'явиться сучасний модернізований ракетно-зенітний комплекс С-125 «Печора». Його сьогодні Міністерство оборони передала військова прокуратура. Подробиці у нашому матеріалі. Ракетно-зенітний комплекс «Печора», 36 зенітних ракет та супутні обладнання виявили в січні співробітники СБУ. Вони здійснювали інвентаризацію на одному з військових складів у Миколаєві. З'ясувалося, що ці товари військового призначення належать Російській Федерації. А в Україні опинилися ще 2007 року, коли цей склад належав українській філії Рособоронекспорту. Тоді комплекс намагалися без розмитнення переправити до Африки. Утім, до пункту призначення вантаж так і не дістався, а після ліквідації філії і далі зберігався у Миколаєві. Правоохоронці порушили кримінальну справу за статтею «Контрабанда» і на все майно наклали арешт. Рішення про його передачу до Міністерства оборони ухвалив Кабмін. Комплекс складається з контрольно-пускової установки, з пересувної дизельної електростанції, з кабелоукладника, іншого супутнього обладнання та, підкреслюю, 36 зенітних ракет «Земля-воздух», «Земля-повітря». Цей комплекс є надсучасний, він надто, на мою думку, змінить в кращу сторону обороноздатність нашої держави. Завдяки зазначеному комплексу можна створити цілий дивізіон. РЗК «Печора» призначений для оборони від ударів з повітря. Здатен уражати бомбардувальники-винищувачі, крилаті ракети. Він у робочому стані пройшов повну модернізацію. Його вартість сягає 10 мільйонів доларів. Такого зенітного комплексу в українських військових ще не було. Можливо, страна-агресор, Російська Федерація, спеціально створила такі умови, в тому числі за рахунок свого вже недіючого філіалу на території України Рособоронсервісу, по приховуванню зазначеного військового майна, щоб у подальшому використовувати його під час так званої російської весни 2014-2015 року та проведення певних бойових дій. Хто саме намагався перевезти контрабандне озброєння, правоохоронці не кажуть. Лише зазначають, це колишні співробітники Рособоронекспорту. А от українських чиновників серед фігурантів немає. У військовій прокуратурі повідомили, що це не єдиний факт контрабанди військової техніки. Про інші обіцяли повідомити згодом. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. Витік небезпечних хімікатів стався на Миколаївщині. На залізничній станції Колосівка 60-тонної цистерни почав витікати бензол. Рятувальники відвезли ємність за межі населеного пункту. На місце прибула група хімічного та біологічного захисту. Перевищення концентрації небезпечних речовин у повітрі вона не виявила. Припинити тиск на українську хімічну промисловість закликають у парламентському комітеті з питань соцполітики. Виконувач обов'язків голови Сергій Каплін наголошує, що хімічна галузь занепадає через дії антимонопольного комітету, хоча за інших обставин могла б стати рятівником української економіки. За його словами, держава повинна надати максимальну фінансову підтримку та захист хімічній промисловості, а також створити нові підприємства. 25 років тому ми мали біля 5 тисяч подібних підприємств в країні, де працювало десятки мільйонів людей. І Україна була 17-ю за індустріальним розвитком у світі. І саме через подібну політику, коли державні інспекційні органи, як антимонопольний комітет, поводять себе в економіці як слон в посудній лавці, руйнуючи підприємства і забираючи людей роботу, ми втратили робочі місця, люди поїхали працювати за кордон. Ми просто зобов'язані зберегти хімічну галузь. Рекордну плантацію конопель виявили правоохоронці на Буковині. В одному із сіл підприємець вирощував зілля просто посеред поля з кукурудзою. 10 ділянок були за 100 метрів одна від одної. Аби побачити їх, знадобилися прилади для аерозйомки. Загалом поліція вилучила майже 10 тисяч кущів конопель. Наразі власника плантації розшукують, йому загрожує до 7 років ув'язнення.
З незаконного обігу вилучено велику кількість нарковмісної сировини, яку могли використовувати для виготовлення наркотичної речовини канабіс, яка відповідно до чинного законодавства є особливо небезпечним наркотиком. Бургери в їдальнях, антибулінгові заходи та нові можливості для дітей з особливими потребами. Це про українські школи з 1 вересня. На які ще нововведення чекати школярам та батькам, розбиралася Ірина Розова. З цього року по всій Україні запрацювали центри підтримки інклюзивної освіти. У них за міжнародними стандартами мають оцінити комплексний розвиток дитини. Та за необхідності спеціалісти розробляють індивідуальні програми для навчання у звичайній школі. Якщо дитинка має якісь особливості в розвитку, і раніше вони були більш відокремлені від суспільства, вони знаходилися в якихось спеціальних закладах навчальних, то зараз наше завдання – виявити цих діток, подивитися, які потреби в них є, і спробувати задовольнити ці потреби в звичайних школах. Відтепер батьки і діти самі вирішують, який одяг обирати, йдучи до школи. Форма більше не є обов'язковою. Ще одне нововведення стосується антибулінгових заходів. Ані під час занять, ані на батьківських зборах учителі більше не оголошуватимуть бали учнів. Оцінити роботу дитини педагог може лише загальними фразами. Щоб не комплексувати, не робити так, що учень буде боятися задати питання там вчителя, це треба просто говорити особисто, і це насправді конфіденційна інформація. Те, що є, і, скажімо, те саме на батьківських зборах, ми категорично проти, щоб там вчителі говорили про дітей, скажімо, ті, які мають певні проблеми в присутності інших батьків. Але це не знімає відповідальності дитини від того, що він робить. А от вирішити проблему з нестачею вчителів допоможе мережева форма навчання. Замість учителя деякі уроки зможуть проводити фахівці інших установ. Створюємо цю можливість, але ми подивимося, як воно буде реалізовуватись. Тому що реалізація не є простою, не є доволі складною, тому що освіта – це є регулярний процес, систематичний. І важко вибудовувати, хто візьме на себе відповідальність, там, працювати цілий рік, наприклад. Врешті-решт, Держслужба з питань безпеки продуктів нове шкільне меню, яке розробив кулінар Євген Клопотенко, ухвалила. У збірці рецептів для шкільної їдальні можна знайти фруктовий плов, бургер та міністрони за ті ж самі 15 гривень. У Міносвіти вкотре наголосили, що для зарахування дитини в найближчу школу ніяких співбесід або конкурсів не потрібно. Це правило скасували ще торік. Розіграш місць можливий лише в тому разі, якщо дитина бажає навчатися в іншій школі. Якщо я бачу через вікно школу, то я в ній маю навчатися. А не казати, що я до неї не підходжу і мені треба йти в будь-яку школу, бо це дуже престижна і дуже елітна школа, і там для мене немає місця. Дана школа зобов'язана прийняти цю дитину на навчання. Дитина в 6 років, її не можна питати, там четверо чи троє дядь-тьоть будуть опитувати. І якщо там не було садку, то немає певного стандарту. І це ми подолали цю річ. А от учні нової української школи цьогоріч підуть уже до 2 класу. Тож у жовтні урядовці запускають дослідження, аби визначити результати реформи. Також у Міносвіти запевнили, що затримок із підручниками для нової української школи цього року не буде. Ірина Розова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер». У Києві втомився ще один міст. Відвалилася частина бетонної конструкції пішохідного мосту, що сполучає Труханів острів з правим берегом. Уламки впали просто під одну з опор споруди. Про постраждалих наразі інформації немає. Цвіте та стогне найголовніша українська річка, яка забезпечує 2/3 населення питною водою, перетворюється на величезне брудне озеро. Цінні породи риб вимирають, а ще з'являються десятки острівців, кількість яких дедалі збільшується. Що відбувається з Дніпром та до чого це може призвести, досліджував Руслан Смищук. На таранку пійдет. Київ, правий берег, набережна майже під Верховною Радою. У цих місцях киянин Дмитро Буткевич рибалить уже 40 років. За цей час вивчив течії, ями, погодні прикмети та навіть поведінку риб. Тож його садок майже завжди повний. Більше, ніж скромний улов, опять же, по сравнению з прошлими годами, но с другой стороны, при существующей норме вылова 3 килограмма, я уже
должен потихонечку собираться домой. Сьогодні йде лящ, проте останнім часом дедалі частіше тут ловиться карась. А цінні породи так званих білих риб навпаки вже майже не трапляються. Дмитро згадує, ще 10-20 років тому все було інакше. Огромне кількість галівлей можна було наблюдати з пішохідного моста, з моста метро. Невероятные просто в солнечный день огромные стаи. Вот так вот они стояли. Очень много раньше было язя и головля. Той рыбы, которая любит быструю, чистую воду. Она практически сейчас уже здесь не встречается. На ее место приходит рыба, такая как карась. Усе через замулення річки. Дмитро розповідає, раніше береги були чисті від водоростей та прибережних заростів, а вода не цвіла. Навіть качок у такій кількості не було. Річка заболочується, береги заростають. Тільки тут, у столичній частині Дніпра, за останні 5 років з'явилося з півсотні поки що маленьких островів та мілин. Але, за словами фахівців, такі процеси відбуваються вздовж усієї течії. Дніпро поступово замулюється, заростає і перетворюється на одне велике озеро. Вже 2 роки тому назад з'явилися перші ознаки того, що Дніпро фрагментується. І найближчим часом, якщо не зупинити ці негативні процеси, ця частина русла буде розділена, фрагментована і відбудеться просто знищення цілісної екосистеми от Дніпра. Найголовніша причина – каскад водосховищ, які греблями перекривають річку від Київської області до Херсонської. Вони уповільнюють течію, внаслідок чого замулюються мілини, там починають буяти рослини, які, відмираючи, тільки прискорюють цей процес. Перетворення річкових умов на озерні умови призвело до того, що річкові види витісняються тими видами, які є більш озерні. А ще скидання неочищених стоків і видобуток піску з русла. Це змінює течію і продукує подальше зростання та замулення Дніпра. Екологи б'ють на сполох. Ми маємо негайно змінити водну політику, зупинити всі незаконні забудови протягом всіх прибережних смуг всіх річок України, заборонити скидання неочищених або недостатньо очищених вод. Ми втрачаємо природну екосистему Дніпра. І не можна говорити, що ще щось можна зробити от завтра. Ні. Якщо ми не припинимо негайно скидати неочищені, забруднені стоки в Дніпро, якщо не буде припинено негайно видобування піску в усій течії річок України, зокрема в басейні Дніпра, ми цю річку втратимо назавжди. Проте у профільному інституті кажуть, що процес замулення через каскад водосховищ є невідворотнім, як і змінення одних видів риби на інші. Проте, за словами науковців, це відбувається із прогнозованою швидкістю, і жодної катастрофи тут немає. Зараз десь приблизно 13-12 міліметрів на рік за рахунок оцього всього, що надходить, зменшується глибина. В цілому такі швидкості осадкового накопичення, вони розраховані на багато сторіч водосховища. Як би ми там що не хотіли, якщо ми нічого не будемо робити, буде стояти греблі і так далі, все одно водосховище буде зверху донизу потрошки заболочуватись по краях і все одно буде прорисовуватися русло річки. Це така велика доля. Допомогти може локальна чистка прибережних вод від заростів і мулу, а також зариблення річковими видами, які поступово витісняються озерною рибою. Проте в необхідних обсягах це зараз не робиться, а отже Дніпро продовжує заростати та знериблюватися. Руслан Смещук, Олексій Шматов та Павло Лисенко. Подробиці телеканал «Інтер». Кінець епохи. Сполучені Штати сьогодні вийшли з ракетного договору, який підписували ще за Горбачова та Рейгана. Що це змінить та чи не призведе до нової гонки озброєнь, розбирався Дмитро Анопченко. Від сьогодні починається новий етап, якщо хочете, нова ера. І не тільки у стосунках Вашингтона і Москви, а й в цілому для світу. Адже знаменитий історичний договір РСМД про скорочення ракет середньої і меншої дальності просто в цей момент втрачає чинність. П'ятниця, 2 серпня. Цей день Білий Дім обрав для виходу із договору, що діяв майже 32 роки.
У 87-му Америка домовилася тоді ще із Радянським Союзом знищити комплекси балістичних та крилатих ракет. І не виробляти, не випробовувати і навіть не розробляти такі ракети в майбутньому. Помічник президента з національної безпеки Джон Болтон, пояснюючи сьогоднішній крок, сказав пресі, мовляв, надто довго США дотримувалися договору, тоді як Росія продовжувала модернізувати своє озброєння, розробляючи сучасні балістичні та гіперзвукові системи. Але в цьому лише частина правди. Річ ще у тому, що угода між двома наддержавами не включала Китай. І поки Вашингтон і Москва були формально стримані взаємними зобов'язаннями, Пекін нічого не обмежувало. Там спокійно і наполегливо розробляли власні ракети середньої дальності, і Америка мала розв'язати собі руки. Але не без вагань, адже гонка озброєнь Трампу не потрібна, його завдання – максимально урізати бюджет, тому Штати і тягнули до останнього. Хто ж винен в тому, що історичних домовленостей не дотримано? Москва традиційно звинувачує Вашингтон, і Державному департаменту Сполучених Штатів довелося спеціальне роз'яснення опублікувати, щоб спростувати ті міфи, які розповсюджує Російська Федерація. У Держдепі вибрали 8 меседжів, які традиційно озвучує Москва, і спростували, назвавши їх міфами. Кажуть, Росія 4 роки не визнавала, що створила ракету, заборонену договором, що її випробування пройшли таємно, що говорили про порушення ракетної угоди 30 разів, зокрема і на найвищому рівні, перед тим, як остаточно з неї вийти. І питання тепер, що далі? Трамп сподівається згодом підписати новий масштабний договір. Вже не на двох, а за участю третіх країн і в першу чергу Китаю. Але поки цього не сталося, Пентагон вирівнює збройний баланс. І вже наступного місяця проведе випробування власної ракети, які забороняв договір, що сьогодні втратив чинність. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». В Ізраїлі втрати від ДТП набагато більші, ніж від терактів та війни. Жахливу статистику опублікували напередодні. Країна вкладає мільярди в безпеку на дорогах, але поки що знизити аварійність не вдається. Чому, розкаже Антон Годліб. Щодня нові повідомлення про аварії та загиблих. Збито велосипедиста, вчинено наїзд на дитину. Під час зіткнення вантажівки та легковика загинула ціла сім'я. За один лише ранок, 2 серпня, троє загиблих. Дорожні повідомлення – наче зведення зони бойових дій. Країна зазнає таких втрат, що їх навіть не можна порівняти із кількістю загиблих під час терактів або бойових дій. Ось простий статистичний факт. За рік так званої інтифади ножів із вересня 15-го по жовтень 16-го року, коли напади відбувалися по 5-6 разів на день, загинуло 30 ізраїлітян. За цей же період часу на дорогах в автомобільних аваріях загинуло понад 300. Статистика поранених і покалічених жахає ще більше. Кожен потерпілий обходиться державі у кругленьку суму. Це лікування, реабілітація, страхові виплати, втрата працездатності. Ізраїль вкладає в дорожню інфраструктуру колосальні суми – 6 мільярдів доларів кожні 10 років. Крім того, на дорогах майже немає старих автомобілів, машини стали кращими, але саме це багато експертів і вважають однією з причин аварійності. Машины вроде замечательные, они все больше делают сами без нас. Они уже и тормозят иногда без нас, они включают фары без нас, они включают дворники без нас. И нам это нравится. Мы абсолютно забываем, насколько это опасно и насколько это серьезное средство транспорта. Насколько важно все время концентрироваться и быть во внимании и смотреть на дорогу. І це при тому, що в Ізраїлі майже немає доріг із зустрічним рухом. Управління транспортним потоком ретельно продумане, але іноді трапляються незрозумілі речі. Ось літній водій проскочив поворот і просто поїхав заднім ходом по жвавому шосе в годину пік. Лише дивом ніхто не постраждав. Рівень підготовки водіїв, на думку тих же експертів, суттєво знизився. Фактично їх вчать не керувати машиною, а здавати іспит. І, звичайно, середземноморський темперамент, який теж має значний вплив. Навіть мелке нарушення може привести потім к ужасним, к ужасной аварії, нам совершенно не приходить в голову. Ну, подумаєш, там через лінію переїхав. Ну, а чого вони тут нарисували дві лінії? Вот это... Ну и плюс, конечно, очень жарко. Когда очень жарко, сразу как-то и думаешь хуже, и реагируешь хуже. И в этом, мне кажется, особенности израильского водителя. Держава шукає способи знизити аварійність. Різко підвищили розмір штрафів і кількість штрафних балів, що даються за порушення. Водіїв позбавляють прав сотнями. Скрізь встановлюють радари, камери, але нічого не допомагає. Тепер вирішено посилити пропаганду правильної їзди серед дітей. У школах запроваджено обов'язкові уроки дорожньої безпеки.
Антон Готліб, Сергій Ауслендер. Подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Не така вже і більшість. У Британії назріває парламентська криза. Керівна коаліція тане на очах. Наразі в ній лише на одного депутата більше, ніж в опозиції. Чим це загрожує прем'єр-міністру, розкаже Світлана Чернецька. Цілу ніч тривав підрахунок голосів на цій невеличкій уельській дільниці. Ці довибори довелося провести, бо люди висловили недовіру своєму представникові в парламенті. Консерватор Кріс Девіс надав неправдиві дані щодо депутатських витрат. Попросив компенсації з бюджету за інтер'єр свого офісу. Втім, навіть після визнання вини Девіс захотів повернути своє місце на лаві в Палаті громад. Та довибори програв. Консерватор поступився кандидату від ліберально-демократичної партії. Втім, Девіс програв не лише через скандал з витратами, але й через партійну стратегію щодо жорсткого Брекзиту. Ліберальні демократи натомість набирають все більше підтримки через позицію зберегти членство в ЄС. Отже, моїм першим вчинком на посаді вашого депутата буде приїхати до Лондона і знайти Бориса Джонсона, де б він не ховався, і сказати йому голосно та чітко: припиніть гратися із майбутнім наших людей та відмовтеся від Брекзиту без згоди. Відсутність депутата Девіса буде дуже помітною в парламенті, адже у більшості залишилася перевага всього в один голос. А зважаючи на те, що консервативна партія розділилась на прихильників і противників жорсткого Брекзиту, прем'єрові Джонсону буде геть непросто заручитися підтримкою парламенту. У прем'єрський спадок Борису Джонсону дісталася дуже слабка більшість у парламенті. А його категорична позиція щодо Брекзиту за будь-яку ціну лише погіршила цю ситуацію. І тепер близько 17 депутатів-консерваторів не погоджуються із партійною лінією. І не виключено, що вони можуть оголосити про вихід із партії. А без більшості в парламенті прем'єрові не залишиться нічого іншого, як проводити дострокові вибори, результат яких надто складно передбачити. В будь-якому разі це зовсім непросте випробування для прем'єра, який обійняв посаду лише тиждень тому. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Лісові пожежі в Росії охопили територію завбільшки з Бельгією. Дим з'явився у столиці сусідньої Монголії, досягнув Аляски та західного узбережжя Канади. Як борються з вогнем та чи є в пожежників шанси на перемогу, розкаже Анна Філь. Зелене море тайги палає вже другий тиждень. Площа займання – 3 мільйони гектарів. Це територія розміром з Бельгію або як дві Чорногорії. Екологи пророкують природну катастрофу. Гине ціла екосистема. Бідолаги, дишати нічого. Не дишати нічого. Немає чим дихати і людям. Найгірша ситуація в Іркутській області, Якутії та Красноярському краї. Там основні осередки займання. Смаленим згодом запахло і в усіх східних регіонах. Місцеві жителі почали скаржитися на смог, шкідливих речовин у повітрі стало втричі більше норми. Саме після масового обурення росіян з вогнем вирішили усе ж боротися. Раніше чиновники запевняли, гасити полум'я, яке людям не загрожує, сенсу немає. До того ж, дорого. Обычное природное явление, бороться с которым бессмысленно, а может даже где-то и вредно. Зараз вогонь гасять і на землі, і з повітря. Для цього направили військову авіацію. По порученню Верховного Головнокомандуючого вооружені сили привлекаються к тушенню лісових пожарів в Красноярському краї. Фахівці ж кажуть, упоратися з пожежею таких масштабів практично неможливо. Єдина надія на дощ. Його намагаються викликати будь-якими засобами. Літаки Ан-26 розпилюють в небі йодисте срібло, яке витягує з хмар воду і спричиняє опади. А місцеві шамани пообіцяли молитися небесним богам. Результатів поки немає. Мха багато підросте. Пожар дуже швидко скорість набирає. І погодні умови, звісно, дуже сильно впливають. Як усе почалося, визначити складно. Серед версій і блискавка, і навмисний підпал. Вплинула і аномальна цьогорічна спека. Утім, поширився вогонь, тому що його не почали вчасно гасити, визнають і самі надзвичайники. Площадь пожарів увеличилась за счет того, що сформувалися умови для сухої, длительного, продовжительного періоду сухої погоди, антициклональної. І
отсутствие активных мер по тушению большинства очагов, в том числе находящихся на удаленных территориях. Слідчий комітет Росії відкрив справу про недбалість чиновників, які не почали діяти одразу, а також перевірить, чи пов'язані пожежі з незаконною вирубкою лісів. Анна Філь, подробиці, телеканал Інтер. Екстремальні перегони у Чернівцях розпочалися змагання з велосипедного спорту. 100 найкращих спортсменів України проїхалися міськими дорогами та стежками, не минулося без травм. На велотреку побувала і наша Ольга Паламарюк. Сьогодні театральна площа Чернівців нагадує тренувальний табір. Велосипедисти готуються до змагань. Страшно, боюсь упасти. Упасильно боюсь. Тому що відстану і далі веслісильно буде вже їхати. Педалі крутить чотириразовий учасник Олімпійських ігор. Сергій Рисенко розповідає, основне у змаганнях – розминка. Чим довше вона триватиме, тим краще. В маунтенбайки старт – це найголовніше. Тим більше, тут у вас старт буде вгору, що ускладнює трохи дисципліну. Но з точки в точку – це така дисципліна, яку треба зі старту і до фініша їхати. Останні приготування і настанови тренерів. Спортсмени стартують. Перш! Велосипедисти прямують вулицями Чернівців, потім околицями міста. Далі найцікавіше. Спортсмени мають проїхатися лісом. Трасу для чемпіонату обирали найкращі фахівці. Вона повинна мати спуски та підйоми, асфальтовану і гравійну дорогу. І головне – гірські стежки. До підготовки траси приблизно десь іде місяць. Треба обійти, подивитися, вибрати маршрути. Кожен рік треба її змінювати, тому що, щоб не було на однаковій трасі. Мінімальна дистанція повинна бути 30 кілометрів, це по положенню. Змагаються спортсмени одразу у 8 категоріях, залежно від віку і дистанції. Це лише на перший погляд, легко, переконують тренери. Маунтінбайк – доволі травматичний вид спорту. Тур де Франс виграв гонка крупнейшая в мире, которую выиграл сейчас бывший байкер, так между прочим, который начинал как байкер, и до этого были у нас прецеденты. То есть это спорт, с которого начинается все. Здесь техника, тактика, смелость в дітях розвивається. Так що я думаю, що це за цим будущее, за цим спортом. Із подряпинами і забоями фінішує 15-річна Наталка. Дівчина найшвидше подолала 25-кілометрову дистанцію. Непрості чернівецькі схили, каже, їй сподобалися. Коліно побила вчора. Постійно майже на кожній гонці падає, бо неможливо себе застерегти від цього. Ну, це такий спорт, але мені все одно подобається, екстремальний. Що є, то є. Змагатимуться спортсмени ще 2 дні. Завтра на них чекає непростий тур під гору. А в неділю – шорт-трек – заїзд на короткі дистанції. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці. На Запоріжжі козаки вирушили в похід. Річковий – на Чайці. Куди поїхали та навіщо, розкаже Сергій Бордюжа. Поки козаки завантажують на судно провізію, їхні дружини й доньки стоять осторонь. За давнім козацьким звичаєм не заважають. Як жінок на Січ не пускали, так і на Чайку теж. Щоб все добре у них було. Найкраща подруга козака в поході – шабля, жартують чоловіки. А ще – пістоль, навіть якщо він не справжній. Стріляє, значить, там картузик такий з порохом димним. Це сюди капсуль, все вставляється сюди в магазин. Магазин закривається, кого стрімить. І хоч стріляти тут ні в кого не будуть, сам похід козаки називають бойовим. Із Запоріжжя вирушають в Капулівку. Це Дніпропетровська область. Там на могилі Івана Сірка вшанують пам'ять кошового отамана. А ще перевірять на місць свої м'язи. Адже веслувати доведеться близько 200 кілометрів. Загортовується дух, загортовується команда безпосередньо в поході. Бо кажуть так, що той не козак, який не бував в річному поході. Да? Тому це певне випробування. Дійсно, Чайка хоч і сучасна, але ми будемо на ти, як кажуть, із водою, а на воді не жартують. Тому тут дуже важлива і команда, і певне відчуття плеча сутовариша свого. Накачав м'язи перед походом і наймолодший. Чи учасник – 8-річний Артем Симоненко. Щоправда, які обов'язки в юнги будуть на Чайці, ще не знає. Якщо дадуть, то буду грісти. А от кошовий обозний Максим уже добре знає, за що відповідатиме під час походу. Його завдання – не залишити побратимів голодними. На судно бере картоплю, цибулю, капусту та інші харчі. Не забув і про сало. Це найважливіший інгредієнт, без якого не обходиться ні один поход. Без сала – це не козак.
Свій похід козаки назвали «Великий Луг» шляхами запорозької слави. Екіпаж – 25 осіб із усіх куточків країни. Перед тим, як відчалити, кілька козацьких ритуалів. Обрання отамана. Три рази. Та козацька молитва. Без Бога ні до порога. І щоб Господь Бог нас оберігав, от для цього ікона і береться в похід. Щойно чайка відшартовується, козаки беруться за весла. Додому обіцяють повернутися за кілька днів. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, Запоріжжя. Навіщо британська армія скидає мішки з піском з вертольотів, де вони знайшли субмарину, яка вміє танцювати, та чим прославився найкрутіший водій трамвая в Німеччині? Про це та інше далі в нашому огляді. У Британії через масштабну повінь частково обвалилася гребля поблизу міста Вейлі-Брідж у графстві Дербішир. Аби укріпити аварійну ділянку, залучили військових. Армійці скинули з гвинтокрила 400 тонн мішків із піском та гравієм на стіну дамби. Водночас інженери взялися відкачувати воду з резервуара, аби зменшити тиск на греблю. Тим часом із міркувань безпеки з міста поблизу вже евакуювали понад 1000 жителів. Поліція закликає водіїв не ігнорувати знаки, які попереджають про перекриття доріг у зв'язку із повінню. Американські науковці сконструювали міні-субмарину, яка трансформується в робота. Винахід назвали акванавтом. За задумом розробників, субмариною він здатен переміщатися під водою на відстань до 200 кілометрів. А трансформувавшись у робота, виконувати низку операцій під водою та навіть танцювати. Наразі акванавт випробовують у спеціальному басейні для підготовки астронавтів НАСА. По закінченні тестів його відправлять у відкрите море для обслуговування нафтових та газових брових установок. В одному із соборів у британському графстві Кент облаштували міні-поле для гольфу. У такий спосіб місцевий священик хоче, аби люди могли розважитися. Щоправда, пограти у міні-гольф у соборі можна буде лише протягом місяця. Потім поле демонтують. Окрім розваг, нововведення має освітню функцію. Адже на полі встановлено з десяток мініатюрних моделей знаменитих мостів Британії, аби діти могли більше дізнатися про видатні споруди своєї країни. Найкрутіший водій трамвая працює у Франкфурті. У свої 57 Петер Вірт виглядає як Шварценеггер і вже став місцевою зіркою. З ним усі вітаються та хочуть зробити селфі. Під час поїздки чоловік сипле жартами та підбирає пасажирів не тільки на зупинках. Молодь охрестила незвичного водія босом трамвая. Петер полюбляє розмовляти з ними на молодіжному сленгу. Так, каже, наводить мости між різними поколіннями. На пляжі італійської Сардинії повернули пісок, викрадений туристами. В управлінні з охорони морської зони розповіли, що отримали дзвінок із місцевого аеропорту. У них на складі назбиралися каміння, мушлі та ємності з піском із пляжу. Усе це вони протягом тривалого часу конфісковували в туристів, які поверталися з відпустки. Такого пляжного добра накопичилося 10 тонн. Нині усе вирішили повернути назад. Поліція карає за крадіжку піску з пляжу штрафом від 300 євро до 5 тисяч. Понад 5,5 мільйонів переглядів набрав новий кліп популярної американської співачки Аріани Гранде лише за кілька годин після оприлюднення на Ютуб. Композиція має назву «Бойфренд» та записана спільно з групою Social House. Дії відео розгортаються під час вечірки в шикарному особняку. Аріана грає роль ревнивої дівчини, яка вплутується в бійку і намагається розправитися зі своїми опонентками. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.